Замість звалища на тюнінг у Львові народний умілець дарує друге життя старим велосипедам. Хлопець знайшов однодумців, і тепер вони разом створюють справжні велошедеври. У їхній майстерні побували і наші кореспонденти. Задня ножка. Ну, від мотоцикла. Можна її використати до велосипеда. Щось переробив, доварив і готово. Ці хлопці називають себе кастомайзерами. Вони переобладнують старі велосипеди, мопеди, байки та інший двоколісний транспорт. Русланові лише 22, але на велосипедах він уже собаку з'їв. Роботу починає з креслень. Деталі підшукає на блошиних ринках, інтернет-розпродажах і навіть серед металобрухту. Беру рульову колонку, ставлю сюди. Беру педальний вузол, приварюю його там і, можливо, кріплення заднього колеса. Так само і кріплення сідушки, саму трубу, яка зажимає. От заради цього монстра хлопцеві довелося навчитися зварювати. Над ним працює вже кілька років. Каже, байк розганяється до сотні кілометрів за годину, якщо їхати на бензині, але можна й педалі крутити. Це саморобне, це ручна робота. Тут з купованих деталей мотор, педалі, резина. Аби повністю переобладнати велосипед, знадобиться кілька місяців і тисячі гривень. Але покупці запевняють, усі витрати себе виправдовують. Якщо цей велосипед мені вийшов там пару тисяч гривень з Губарама, то заграничний аналог вже стоїть 2-3 тисячі євро. Ну, то доволі дороговато. На таких незвичайних велосипедах роз'їжджають по всій Україні. Вони вже є в Ужгороді, Одесі та інших містах. В Україні таких людей, які таким займаються, взагалі, можна сказати, нема. Люди бачать, і вони тобі, ух ти, що, що це таке, можна сфотографуватися, можна прокататися. Ну, людям більше подобається, бо стандартні велосипеди, ну, їх можна будь-де побачити, а от нестандартні, якісь такі довгі, як, ну, якісь байки, до прикладу, з вигляду, ну, їх мало і так не побачиш на вулиці. Тож, якщо у вас вдома чи в гаражі завалявся старенький двоколісний, не поспішайте його викидати, адже його можна перетворити на справжній ексклюзив. Анастасія Старовойт, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львів.